Сьогодні 1 вересня, готую до зими, ну що ще до осені. Дійшов до вуликів, там де кавказянка, де я беру на розплід. Подивимося. Це гніздо основне. А це те, що вони роблять за гніздом. Меду немає, але язики тягнуть. Чому пасічники не роблять висники і не купляють кавказянку? Не можу зрозуміти. За гніздом було напівпустих дві рамки. Вони занесли медом, двері запечатали. Цю також занесли повністю медом, двері запечатали. Це за гніздом. Так, тут скільки рамок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 рамок, а треба скорочувати. 13, 14 рамка сама крайня. А де ж розплід? Будемо шукати. Це сама крайня рамка. Так що, пасічники, звертайте увагу. Чекаю ваших заявок основою на матки. Дякую за перегляд.